Еще один безвиз. Теперь с Объединенными Арабскими Эмиратами. Об этом президент Петр Порошенко заявил после переговоров с премьером этой страны. Стороны подписали соответствующий меморандум. Норма об отмене виз вступит в силу в декабре. И это хорошая новость, говорит Петр Порошенко, ведь только в прошлом году Эмираты посетили более 112 тысяч украинских туристов. У мене є приємна новина для багатьох українців, які збираються зараз відвідати Об'єднані Арабські Емірати. Підписаний документ сьогодні про скасування віз для українців, які планують відвідати цю державу. І вже в грудні місяці, коли після обміну нотами ця угода вступить в силу, українці можуть вільно подорожувати ще однією надзвичайно важливою і привабливою для нас країною. А цінність українського паспорту продовжує зростати.